Від Івана Святої Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Одного разу, проходячи, Ісус побачив чоловіка сліпого зроду. Спитали його учні, учителю, хто зрішив, він чи батьки його, що він сліпим народився. Відповів Ісус, ні він не зрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Поки дня я мушу робити діла того, хто послав мене, бо ніч надходить, за якої ніхто не зможе діяти. Поки я у світлі, я світло світу. Сказавши це, плюнув на землю, зробив грязь із слини і помазав грязю йому очі. І сказав до сліпого, іди вмийся в Силоамській куполі, що в перекладі означає посланий. І пішов той, умився і вернувся зрячим. Сусіди ж і ті, що бачили його раніше, сліпим заговорили, чи то не той, що все життя сидів і жебрав. Одні казали, то він, інші ні, але подібний до нього. Він же каже, це я. І спитали його, як прозріли твої очі. Він відповів, чоловік, що зветься Ісус, зробив грязь, помазав мені очі і сказав, піди до Силоаму і умийся. Пішов я, умився і прозрів. Вони його спитали, де він, каже, той не знаю. І ведуть того, що був сліпим, до фарисеїв. Була ж субота, коли Ісус зробив грязь і відкрив йому очі. Фарисеї спитали його, як він прозрів. Він сказав їм, він поклав мені на очі грязь, і я вмився і бачу. Деякі з фарисеїв казали, цей чоловік не від Бога, бо не шанує суботи. Інші мовили, чи може грішний чоловік такі чуда творити? І виникла серед них незгода. І знову кажуть сліпому, ти що кажеш про того, що відкрив тобі очі? То відповів він пророк. Однак юдеї не вірили, що він був сліпий і прозрів, аж поки не покликали батьків того прозрірого. І спитали їх, чи то ваш син, про якого кажете, що він сліпим родився? Як же ж воно, що він тепер бачить? Батьки його відповідь сказали, знаємо, що то наш син і що сліпим народився, а як він тепер бачить, не знаємо, і хто відкрив йому очі, не знаємо. Спитайте його, він дорослий, і скаже сам про себе. Та казали його батьки, бо боялися юдеїв. Юдеї би вже були змовилися, щоб виключити синагоги кожного, хто його визнаватиме Христом. Тому батьки його сказали, він дорослий, його спитайте. І вони покликали вдруге чоловіка, що був сліпим, та кажуть йому, віддай славу Богові, ми знаємо, що той чоловік грішник. Озвався той, чи він грішник, не знаю. Знаю одне, я був сліпий і тепер бачу. Вони йому сказали, що він тобі зробив, як він відкрив тобі очі, той відповів, я вже сказав вам, і ви чули, що іншого хочете чути, чи не хочете й ви стати його учнями. Ті з лайкою накинулися на нього і сказали, ти його учень, ми учні Моїсея. Ми знаємо, щоб до Моїсея промовляв Бог, а цього не знаємо, звідкіля він. У відповідь чоловік сказав їм, отож воно і дивно, що ви не знаєте, звідкіля він, а він відкрив мені очі. Знаємо, що Бог не слухає грішників, а хто богобоязливий і чинить його волю, того він вислуховує. От віку не чувано, щоб хтось відкрив очі сліпому зроду. Який би він не був, якщо би він не був від Бога, не міг би був зробити нічого. Ті відповідь йому сказали, ти увесь у гріхах народився і нас навчаєш. І прогнали його геть. Довідався Ісус, що вони геть його прогнали. І зустрівши його, сказав до нього, віруєш у сина чоловічого? Той відповів, хто він, Господи, щоб я увірував у нього? Сказав йому Ісус, ти бачиш його, і той, хто говорить з тобою, це він. Тоді той сказав, вірую, Господи, і поклонився йому. Слава тобі, Господи, слава тобі.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Ми з вами маємо сьогодні шосту неділю після Пасхи. Ми ще з вами далі є в періоді пасхальному і співаємо «Христос воскрес!». Перші, властиво, три читання цього періоду важливо, чому церква нам дає такі, а не інші читання, бо нічого не є випадково. Якщо ми подивимося на тих шість неділь, які ми з вами читали від Пасхи, то можемо сказати, що ці шість читань діляться на дві групи. Перші читання три, які зв'язані були безпосередньо з самою Пасхою. Отже, перше читання – це Пасха, коли Ісус Христос воскрес. Друге читання – це Томина неділя. Це тоді, коли Тома ставив пальці до тіла Ісуса Христа, щоб знаючи, що Він воскрес. І третє читання – це є неділя Мироносець і неділя таємних учнів Ісуса Христа – Йосипа і Никодима. Це є одна група читань. Друга група читань, яка є дуже важлива, вона ніби безпосередньо не стосується самої Пасхи. Але щось нам важливо говорить. Це є читання про розслабленого, якого Ісус Христос уздоровив в Ефезді. Це є читання самаританки, що ми з вами читали минулої неділі, де Ісус Христос розмовляв з нею при колодязі. І це є сьогоднішнє читання, власне, читання сліпонародженого. Якщо подивитися на це читання, то ми бачимо, що в центрі цієї розповіді, окрім Ісуса Христа, є сліпий. Сліпа людина – це є людина, яка має обмежені можливості. Сліпа від народження – це є людина, яка не бачить. Це є людина, яка пізнає світ обмежено. Для того, щоб бачити світ, людина має його доторкнутися. Для того, щоб побачити те, що знати, в чому людина живе, вона має мати контакт через дотик, через слух, через нюх і через, можливо, якісь смакові рецептори. Але обмеження такої людини є велике. Вона не бачить далеко. Вона не може поділити собі, ми би сказали, на цілі якісь другорядні і ті дальші цілі. Тобто людина не бачить. Вона бачить тільки те, що перцепує, тільки те, що є, власне, біля неї. Прообраз цієї сліпої людини – це є прообраз сучасного світу. Бо в сучасному світі ми з вами хочемо бачити те, що ми доторкаємось. Ми хочемо бачити те, що є для нас матеріальне. Те, що ми можемо в якийсь спосіб досвідчити через наші змисли. Нам важко якось планувати плани, те, що ми не бачимо, те, що для нас є невидиме. І, власне, цей досвід цього сліпого показує нам, що ми маємо побачити в тому сліпого самих себе. Якщо ми подивимося на це читання, то ми бачимо, що ініціатива до зустрічі з тим сліпим належала до Ісуса Христа. Це не сліпий приходить і каже: «Ісусе, оздоров мене». Це Ісус Христос, який проходив перший, бачить того чоловіка, бачить його в терпінні, бачить його в самотності. Інколи нам здається, що Господь Бог не бачить наші справи. Інколи нам здається, що Господь Бог не бачить того, з чого ми змагаємось. Інколи нам здається, що Господь Бог не бачить того, що для нас нашого терпіння, того, в якій ситуації життєвій ми зараз з вами перебуваємо. Але сьогоднішнє слово каже нам по-інше. Ісус Христос бачить. Він завжди бачить наші обставини нашого життя. Мало того, Ісус Христос перший, який іде і нав'язує діалог з цією особою. Він перший і приходить до нього, і перший починає розмову. Це не ви прийшли до церкви. Це не я прийшов до церкви, тому що ми зранку так вирішили. Це Господь Бог привів нас сюди до церкви, щоб щось важливого нам сьогодні сказати. Щоб щось важливого сказати нам в нашому житті, щоб його неустанно змінювати. У цих розповідях ми бачимо, що починається діалог. Ісус Христос приходить і у цьому діалозі каже тій людині, що вона має робити для того, щоб бути зрячою. І на перший погляд здається дивним. Ісус Христос не оздоровлює відразу цю людину, не каже: «Бач». А Він помазує грязю йому очі і каже: «Іди до Силоамської купілі і там обмийся». Для сліпого, який би мав пройти той сучасний мегаполіс Єрусалиму, ця подорож була дуже складною. Той, хто був на святій землі, а тут бачу, що є кілька людей, які знають, що точно були, то пам'ятаєте ті східні базари, ті східні терени, які були дуже складними. Для сліпої людини, яка йде до Силоамської купілі, ця дорога є складною, тому що на цій дорозі є неустанні перепони. Можливо, він спотикався, можливо, він падав, але він йде на слово Ісуса Христа для того, щоб умитися. Він не залишив того, що Ісус Христос йому сказав. Коли він приходить там, то він обмивається. І тоді стається чудо. Цей сліпий починає бачити. Але
правдоподібно, не неправдоподібно, а точно, святий апостол Іван хоче нам сказати щось інше. Бо його бачення, бачення фізичне, це було бачення тільки тіла. Для Івана важливо сказати нам, щоб ми бачили духовними очима. І так, як перша подорож до тої Силоамської купілі відбувалася цього сліпого, то тепер вже цей сліпий починає шукати Ісуса Христа. Починає шукати для того, щоб бачити духовно. Для того, щоб побачити те, що він не просто раніше не бачив, а для того, щоб кардинально змінити своє життя на 180 градусів. Якщо ми подивимося на тих три читання, про які ми з вами говорили останні, сьогоднішнє читання, читання про самаританку і читання про оздоровлення в Валаамській куполі, то ми побачимо кілька фрагментів, які є дуже важливі всіх тих трьох читань. І через повторення тих три рази євангелист Іван хоче нам що сказати. Перше, знову ж таки, ініціатива в всіх трьох випадках належить до Ісуса Христа. Це він перший бачить того розслабленого по Силоамській куполі. Це він перший починає розмову з самаританкою. Це він перший бачить, власне, цього сліпого від народження. Друге, він входить в діалог. І ця людина на цей діалог відповідає. Бо могло сказати, знаєте, до нас хтось на вулиці може говорити, а ми розвертаємося і йдемо. Мені не цікаво з тобою розмовляти. Але Ісус Христос нав'язує цей діалог, і людина входить в цей діалог. Людина починає йому відповідати. Починає відповідати йому своїм життям, своїми проблемами. Починає йому відкривати своє власне серце. Третє, дуже збагненне, в всіх трьох випадках була вода. Перша була вода Валаамська купіль, друга була вода при криниці, і третя – це була вода при, власне, сьогоднішній купілі. Четвертий момент є дуже важливий. Всі люди були активні. До розслабленого він сказав «встань і ходи». Він не казав «встань і сядь перед телевізором на дивані і нажимай на пульт свого телевізора, нажимай на лайки Фейсбука». Та жінка-самаританка, вона встала, залишила всі свої речі, побіжала до села, щоб розказати в тій місцевості про ту зустріч, про той діалог, який вона мала з Ісусом Христом. Цей сліпий сьогодні теж був активний. Він вертався, він ходив, він розповідав, він давав свідчення про Ісуса Христа. Отже, християнин – це той, хто завжди активний. Християнин – це той, хто завжди свідчить, якою силою він ходить, якою силою він змінює своє життя, якою силою він міняє своє життя на 180 градусів. Тому що ця сила того здоров'я, бачення очей, бачення і ходіння – це сила, яка дає Господь Бог всім нам. І цей прообраз тої води – це і те, що ми з вами є охрещені. Ми з вами всі колись доторкнулися до тої води. Ми з вами всі є учнями в той чи інший спосіб Ісуса Христа. Ісус Христос хоче, щоб ми були учнями активними. Ісус Христос хоче, щоб ми давали свідчення особистої зустрічі з Господом Богом. І в сьогоднішньому Євангелії показується інший дуже важливий момент. Власне, що перше, цей вимір, вимір нашого охрещення, те, що ми були охрещені в церкві, це є дуже важливий вимір. Це є, власне, цього здоров'я фізичного, так? Але інший момент, саме оцей сліпий сьогодні, він починає шукати Ісуса Христа. І ми з вами читали дуже довго Євангелія. Це є цілий 9-й розділ від Євангелія від Івана. І це є розповідь про те, як цей сліпий дозрівав для того, щоб пізнати в Ісуса Христа того Спасителя. Щоб побачити духовними очима більше, ніж те, що він бачить фізичними очима. І найчастіше це є процесом. Це є процесом нашої внутрішньої метаної. Саме тому ми з вами приходимо до церкви. Саме тому ми з вами тут віддаємо Богові наші переживання. Саме тому ми з вами шукаємо Воскреслого, для того, щоб, приймаючи його до нашого серця, приймаючи його до нашої родини, до нашої сім'ї, приймаючи його до наших проблем, якими ми з вами живемо, подивитися через призму його життя і його світло на ціле наше життя. Бо ця призма дає нам силу змінювати наше життя. Ця призма дає нам жити тим Воскресінням на щодень. Бо Воскресіння – це не є те, що сталося 2000 років тому. Воскресіння – це те, що неустанно стається силою Господа Бога в нашому серці. Тому, дорогі брати і сестри, якщо між нами і Богом є певна перепона, якщо щось нам заважає приймати Воскреслого в наше життя, якщо щось нам заважає цілковито довіритися Йому на 100%, це є те, що ми маємо з вами іти до сповіді, це ми маємо ті перепони ласкою Божою забирати і змінювати для того, щоб бачити, для того, щоб ходити, для того, щоб самому свідчити про Ісуса Христа Воскреслого, який дає мені силу жити тим Воскресінням на щодень, який дає мені силу свідчити про те, що я є учень Ісуса Христа,
який дає мені силу відкриватися на нього, щоби в повноті тим воскресінням жити вже тут і тепер, під час цього нашого земного життя, а не тільки чекаючи на життя вічне. Такої духовної постави собі і вам щиро бажаю. Христос воскрес!